Сегодня я вам продолжу. Зараз я вам розкажу всі секрети зйомок проекту «Холостяк». Ви мені напишіть у коментарях, яка холостячка вам подобається більш за все. Раніше керівником проекту «Холостяк» була Ксенія Бугрімова. Да, це вона з Чмирковським, з першим «Холостяком». І потім вона перейшла в такий проект, який називається «Київ день та вночі». Я там теж спробувала зніматись, ну зовсім трошки. А зараз керівником проекту «Холостяк» є Анна Калина. Чи Ганна Калина, як вам краще? Ось вона. І одразу хочу вас запитати, вам які холостяки більше подобаються? Перші чи останні? Як проект? Який керівник проекту, на вашу думку, працює краще? І зараз я вам розповім. І зараз я вам розповім правду про проект «Холостяк» від імені Анни Калини. Вона повідповідала на запитання, і ось вони. Холостяк обирає дівчат за сценарієм? Ні, холостяк обирає дівчат не за сценарієм. Це за словами Анни Калини. Ну, ви мені скажіть, чи скаже вона правду вам на це питання. Макс часто спізнювався на зйомки? Вона відповіла так. І я хочу вам сказати, що це вполне достовірно. Чи платите ви дівчатам за участь у проєкті? Ні. У великих проєктах, таких як «Холостяк» і як «Пацанки», учасницям не платять. Платять акторам масових сцен, там, акторам епізодичних ролей. Їм платять. А ось самим учасницям – ні. Це мені навіть Аня Хомяк-Савінець розказувала, переможниця там одного із сезонів «Пацану». Чи запрошуєте яскравих дівчат на кастинг? Запрошують. І запрошували навіть мою довгоногу подругу письменницю, ну, але вона відмовилась. Але запрошують, самі пишуть красивим дівчатам. Чи правда, що Макс пройшов кастинг онлайн? Правда. Йому написали у соціальній мережі, тому що дуже давно хотіли, щоб холостяком побув пілот. Вони його знайшли, цього пілота. Він, по-моєму, чи півроку, чи декілька, чи місяців три не відповідав редакторам. А потім відповів і згодився. Так онлайн пройшов. Чи показуєте ви холостяку фото дівчат до старту проєкту для відбору? Ні, не показують. А на мою думку, дарма. Проєкт був би ще цікавіший. Тоді йому б дівчата подобались би ще більше. І якщо ще й дівчатам показувати холостяка, і якщо в нього була б любов із усіма 15-ма, то це було б ще цікавіше. Це моя думка. Чи спілкується холостяк з дівчатами без камер? Анна Калина відповіла, що ні. Але вони намагаються прорватись. І якось же ж одна холостячка з минулих сезонів завагітніла від холостяка. Яна Станішевська. То, думаю, все-таки намагаються вони спілкуватись без камер. Але знімальна група всіляко цьому заваджує. Жду від вас пальчики вверх і до нових зустріч.